Ну, такий короткий дайджест. Безумовно, це геть не усі. Туди ж можемо згадати і вбивство Євгена Кушнарьова, і ну, дуже багато. Очень як нас... регіональних, так і, здається, з великими національними амбіціями політиків. Рішати питання на отмаш у нас любили завжди. Просто в какой-то момент пришли к выводу, по крайней мере, элита, что нас так или иначе через несколько лет не останется. Давайте хотя бы не убивать друг друга и не стрелять по близким. Но, тем не менее, это периодически случается, как мы видим. И это мы говорим фактически о первых лицах. А политики второго уровня, то есть региональные, губернаторы, мэры городов, они попадают очень часто в такие истории. Если ты идешь в политику в нашей стране, увы, мы восхищаемся той же Швецией, где премьер-министра можно встретить в магазине, который ходит, покупает продукты по пятницам, и то было нападение. То есть это, да, политик, чиновник. Ну, если говорить цинично, условный министр, чья подпись стоит 2 миллиона под каким-то контрактом, под каким-то проектом, естественно... Має користуватися послугами Держслужби охорони? Ну, вы знаете, возможно, но на всякий роток не накинешь платок. Охранять стопроцентно, допустим, від пулі снайпера практично невозможно. Ну, при цьому ж для певних категорій посадовців держохорона є обов'язковою. Безусловно. А шефір, кажуть джерела, що відмовився і в принципі не розглядав це. І цей водій, це була його приватна ініціатива, він 8 років його винаймає. Тобто задовго до політики. От, можливо, і неправильно те, що перший помічник президента пересувається без державної охорони. Ну, видимо, він вважав, що нет конфліктів у нього ні з ким. Нет рисков и пренебрегал охраной. На самом деле мы начинаем креститься, условно говоря, только после того, как грянет гром. А с другого боку, кажуть, что на его автівці были номера прикриття, что є не зовсім законним, не зовсім регламентованим кроком, тому що, ну, по суті, так здається, закон цей не розповсюджується на, принаймні, на шефіра, на його посаду, яка, та, він не віднесений до числа державних службовців і так далі, і так далі. Хоча для цього потрібно знати, чи були розпорядження голови СБУ, чи голови Державного управління справами, да, чи Держслужби охорони. Так, насправді, коли ми говоримо об охрані, о номерах прикриття, ці питання не вирішує президент для своего первого помощника. Все эти вопросы решает либо министр внутренних дел, либо начальник нацполиции, либо глава СБУ. То есть это они занимаются охраной, безопасностью, превентивными мерами какими-то. Ну, якщо так розбирати вже ті версії, які висловлюють поза командою президента, опозиція заговорила про внутрішній конфлікт, про внутрішнє протистояння в команді президента. Ви так частково відреагували вже на сказане. Чи варто десь перевіряти, можливо, мотиви оточення президента Зеленського? Там називають Єрмака, там називають інших заступників, просто заступників голови адміністрації президента. Хтось говорить про великі бізнес-групи, депутати від «Слуги народу» кажуть про корупціонерів, про тих же злодіїв в законі, про яких вже і ми згадували. Наскільки це може бути результат якоїсь внутрішнього протистояння, внутрішньої боротьби? Знаєте, в годи, опять-таки, моєї юності, ще при КПСС, був такий лозунг «Партійність – гарантія знань». Тобто, якщо у людина хороша біографія, якщо він правильная партийность, и он делает партийную карьеру, в институте он получит зачет автоматически. Ну, комсомолец, если в институте. Поэтому сейчас у нас партийность не просто гарантия знаний, но еще и гарантия знаний правильных. Одна партия знает четко, что было так или так, другая партия знает четко, что было так или так. Но будем реалистами. Ни депутаты от «Слуги народа», ни депутаты от «Евросолидарности», ни к ночи будут помянуты депутаты от ОПЗЖ, никто точно не знает ничегошеньки. Ничего не знает министр внутренних дел пока. Полицейские начали осмотр, результатов экспертизы нет. Судя по всему, еще и оружия нет. То есть, признаем честно, мы знаем, что шофер ехал в машине, машину обстреляли, водитель ранен, слава богу, здоровье уже, не говорят, состояние стабильное, здоровью ничто не угрожает. Все, дальше пошли версии. Кто-то выдвигает версии просто любые. Кто-то выдвигает версии, чтобы ими заинтересовать. Кто-то, опять-таки, в партийных интересах, в политических интересах. То есть, пока никто ничего не знает, я бы вообще эту тему предоставил комментировать только правоохранителям. Потому что, ну, политики будут говорить все, что угодно. Ну, три крапки поставим на цьому.